Купити куби газу за зниженою ціною восени і використовувати їх взимку протягом опалювального сезону пропонують закарпатцям. У нас є акція, ви можете замовити собі куби по акційній ціні 5,995. Вона діє до 25 вересня, ви можете замовити, починається з жовтня місяця до березня, ви на 6 місяців замовляєте собі куби. Впровадження від «Закарпатгазбуту» стартувало з 23 серпня. Фахівці кажуть, користувачі палива мають нагоду зекономити до 25% власних коштів. Адже ціна газу для такого запасу зафіксована на літньому рівні. Кожний, хто бажає, може приєднатися до умов договору і визначитися з об'ємом на зимовий період з 1 жовтня по 31 березня потреби в обсяг газу помісячно і купити такий газ за ціною 5995 гривень 53 копійки за 1000 кубічних метрів. Продають газ як товар. Споживач сплачує кошти за замовлення до 25 вересня. Доведеться заплатити ще гривню за куб, за транспортування палива, однак без передоплати. Максимальний обсяг закупівлі газу при цьому обмежений 25 тисяч кубометрів на одне домогосподарство. Якщо куплений резерв буде витрачено до кінця опалювального сезону, споживач зможе обігріватися далі на загальних умовах. Ті, хто газ не використовують, можуть скористатися залишком коштів у подальшому. Повинна бути відсутня заборгованість. Оформивши ці документи, тобто заяву з відповідними обсягами і оплативши, людина відповідно протягом зими буде користуватися і вже підвищення ціни таку людину не буде стосуватися. Вона буде оплачувати щомісячно рахунки, які будуть надходити, але тільки за вартість доставки. Жителі області впровадження таке вітають і вже заповнюють відповідні договори, адже зимові коливання у ціні газу учасників акції не торкнуться. Це дуже добра ідея для того, щоб закупити там скільки нам треба 300 кубів на зиму таких. Якщо одна людина живе, це дуже вигідно буде. 300, ну хай 400-500, от так 500 дуже багато. Зробити покупку можна за допомогою особистого кабінету на сайті компанії або в центрі обслуговування клієнтів «Закарпатгазбуту» за місцем проживання. Акція триватиме до 23 вересня.